Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». 12.15 на студійних годинниках. Вітаємо, друзі. Це телерадіопроєкт «Між нами» в студії Юлія Коробець та Володимир Герасін. Можете долучатися до нашого ефіру, слухати нас по українському радіо Запоріжжя, дивитися на YouTube-каналі або ж на телеканалі «Суспільне Запоріжжя», телефонувати до студії 233-2011, код Запоріжжя 061, якщо маєте що сказати із сьогоднішньої теми. 20 лютого – День Героїв Небесної Сотні. Він відзначається щорічно згідно з указом президента від 11 лютого 2015 року про вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні. Саме цього дня під час Революції Гідності протистояння між українським народом і тодішнім режимом сягнуло свого піку. 20 лютого 2014 загинуло найбільше активістів Майдану. Наступного дня офіційна влада України офіційно визнала жертви загиблих мітингувальників Майдану. Цього ж дня на Майдані відбулося прощання із загиблими повстанцями, яких в жалобних промовах назвали «Небесною сотнею». Як зберегти пам'ять про героїв, котрі віддали своє життя на Майдані за честь і гідність нації та європейське майбутнє України? Як свідомим українцям і запоріжцям, зокрема, протистояти намаганням проросійських агентів знівелювати жертовність українського народу у протистоянні із злочинною владою? Про це та інше сьогодні. Про це сьогодні говоримо з соціологом, головою громадської організації Південноукраїнський гуманітарний альянс Олександром Зубченком та Євгеном Олексенком, учасником самооборони Запорізького майдану, учасником бойових дій на сході України. Вітаємо вас, панове, у нашій студії. Доброго дня. Панове, сьогодні в шостій країна вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні. Як за ці роки змінилася громадська думка щодо ставлення до Революції Гідності та Героїв Небесної Сотні? Пане Олександре, що говорить соціологія? Соціологія говорить, що, на жаль, на відміну від решти України, Запоріжці досить стримано сприймали Революцію Гідності. Минулого року може було дослідження, яке показало, що 50% жителів області, на жаль, вважають Майдан або державним переворотом, або спецоперацією західних розвиток. Це дуже... Вибачте, 50? 53%. Більше половини. Цей показник заснований на чому? Ну, по-перше, це масована російська пропаганда, це пропаганда минулої влади, нездатність посадовців у останніх років донести до людей правду про ті події. Ну і це, звичайно, багаторічний досвід перебування Запоріжжя у зоні підтримки Компартії, а згодом Партії регіонів. Не забуваємо, що 2010 року лише понад 72% запоріжців голосували за Віктора Януковича. Це понад 700 тисяч людей. Але в той же час, коли Майдан вже перемагав і влада Януковича впала, фактично жоден з них не вийшов підтримати його на вулицю, не вийшов жоден посадовець, жоден депутат, який ще за півроку до цього рвали горло за Партію регіонів. На жаль, тих, хто підтримує Майдан і сьогодні, і позитивно оцінює його як історичний феномен, лише 26%. Серед цих людей переважають міські жителі, люди з вищим рівнем освіти і представники середнього класу, також багато молоді. Я думаю, що наше завдання – доносити правду про ті події, роз'яснювати людям, що якби на Майдані, то вже б давно Україна була б російською колонією, і що саме на Майдані Росія почала війну проти України. Євгене, яким ви пам'ятаєте Майдан, яким він був для вас, ви як безпосередній учасник, і чи погоджуєтеся з такими висновками соціологічних досліджень? Я сам не соціолог, тому не можу щось, насправді, свою інформацію вам надати, але я думаю, що це відображає ставлення запоріжців. Так, в 2014 році насправді була меншість, і кожна сутичка, яка була доволі важливою, на початку нас завжди було менше набагато. Просто потім вже якось ми були більш скоординовані, і вони ні. Але і у нас була ціль, ми об'єдналися багато різних патріотичних і взагалі суспільних організацій проти злочинного режиму. Злочинний режим став вже після початку розгону, коли побив студентів. Тому я думаю, що це так і є. Насправді, дуже мала частина нас підтримувала, підтримує і буде підтримувати. Але у нас є надія на молодь.
Це перш за все. Пане Олександре, у своєму пості у соціальній мережі Facebook ви дорікнули обласній владі, що заходи із вшанування загиблих героїв не анонсуються широко, як це було раніше. Чи можна стверджувати, що нова влада змінила ставлення до недавнього революційного минулого країни? На словах влада вшановує героїв, проводить заходи, але, на жаль, суто формальне для Галички. Адже нинішнім посадовцям не болить за ті події, вони не були їхніми безпосередніми учасниками, в кращому випадку вони просто пасивно спостерігали, а в гіршому були на протилежному боці і підтримували режим Януковича. Сьогодні у владі майже нема людей, вихідців із Майдану, нема ні серед депутатів, ні серед високопосадовців. І дуже бентежить те, що сьогодні команда президента взяла на озброєння принцип «какая разниця», тобто повністю ігноруються українські цінності, які, власне, і лежали в основі національно-визвольної революції гідності. За такого підходу нема для них різниці між Євромайданом, який врятував Україну від капітуляції перед Москвою, та антимайданом, що став особленням підлості, джерелом сепаратизму та тероризму. І це дуже нас насторожує. Іване, скажіть, будь ласка, особисто для вас, що змінилося для вашого оточення, що змінилося після Майдану? Чи побачили ви зміни на краще, чи дійсно от жодних змін і відчувається зрада, як говорять, не лише в Фейсбуці, а й можна почути на вулицях? Зараз і чи зразу? Після Майдану. Після Майдану я вважаю, що майже нічого не було виконано. А зараз те, що малі здобутки, які в нашій країні були, вони просто звертаються у нас і з гідністю, і свобода слова, і головне україноцентризм, який почався особливо з 18-го року, ми справді почали вже активно пропагувати чисто українські цінності. Євросоюз, вступ до НАТО – це добре, але для когось, можливо, армія, мова, віра – це пустий звук. Для мене, наприклад, це дуже важливі речі, які для мене мають величезні авторитети. Якщо б навіть я не підтримував би минулу владу. Але після цих факторів я став, як кажуть правильно, палкішим шанувальником минулого нашого режиму. А цей режим для мене, яка різниця, я взагалі його не розумію. І з 18-го року я особливо обурений своїми неповагою нашого діючого президента до ветеранів, до церкви і взагалі до головних символів України. І про ніколи я не забуду головне, про те, як російська армія не наступає, а просто відбивають границю. І всі от ці, говоримося, посередині. І от це, ми не знаємо, хто стріляв, вчора була провокація. Це для мене неприйнятні речі. І ми сьогодні зробимо мітинг на підтримку героїв Небесної Сотні. Але і до минулої влади у мене було питання, чому вони приймали перебіжчиків до себе, чому вони це все робили. Я хочу додати, що дійсно головний підсумок Майдану – те, що суспільство позбулося ілюзій щодо геополітичного розвитку. 52% людей сьогодні виступають за рух до НАТО, 56% – за приєднання до Євросоюзу, а 2/3 вважають Росію агресором. Проте, на жаль, суспільство наше все ще лишається досить наївним, патерналістським, легко ведеться на нові обличчя та популістські обіцянки. І це теж один із наслідків незавершеної революції. Про важливість збереження пам'яті героїв Небесної Сотні та інших громадян, котрі пожертвували собою заради майбутнього батьківщини і не дали перетворити Україну на південну провінцію путінської Росії, маємо коментарі кандидата історичних наук, доцента Запорізького національного університету Олексія Штенле та громадської активістки Запоріжжя, учасниці групи «Запорізькі берегині» Лариси Середи. Пропоную послухати. У кожної нації, якщо вона хоче мати майбутнє, повинні бути пам'ять про людей, які здатні пожертвувати своїм життям заради досягнення спільного добробуту. Безумовно, якщо брати нашу найсучаснішу історію, такими людьми є Небесна Сотня. Тобто люди, які у 2014 році повстали проти диктатури, проти спроб затягнути Україну знову у сферу впливу Росії і, я так розумію, перетворити її знову на аморфну Малоросію. І саме ці люди ціною своїх життів зуміли зупинити це, і частково завдяки ним, а також потім волонтерам і військовим, які до сих пір захищають нашу країну. У нас є наша країна, і у нас є шанс на щасливе майбутнє. Чи варто берегти? Питання риторичне. Нещодавно, здається, був тільки 14-й рік, коли ми побачили, що відбувається в нашій країні, і побачили, що одна ніч вона повністю розділила нас всіх на тих, хто українці, і тих, хто не українці.
річ була, коли почали гинути наші герої. Що таке героїзм? Героїзм – це безсвідоме, підсвідоме і сакральне. Те, коли ти робиш просто інтуїтивно. Йдеш на вогонь, йдеш на смерть заради майбутнього. Ти чітко уявляєш, що буде з тобою через мить, тому що на тебе зброя направлена. Ти гинеш, але ти знаєш, що ти віддаєш своє життя заради майбутнього. 14-й рік минув. Ми потихеньку звиклися зі всім, з новинами, з тривожними, але ми не можемо звикнутися із тими великими втратами. Адже не просто люди загинули, справді загинули герої. Та сотня, яка насправді є небесною, тому що ці люди були, напевно, від свого народження наділені особливою місією, щоб показати нам, довести своїм прикладом, хто ми є, що ми є і що ми повинні боротися, незважаючи ні на що. Вони залишили свої домівки, залишили своїх дітей, вони залишили свої сім'ї. І вони заради нас всіх постраждали, але вони дали нам надію на майбутнє. Отже, кожного року це повинна бути істина, яку ми повинні передавати своїм дітям, щоб згадувати цих людей. Кожного поіменно. Дивитися, передивлятися їхні фотографії, вдивлятися в їхні очі і пам'ятати, що всі вони – це частинка нас. Ми причетні, якщо ми про них думаємо, отже, ми причетні до нашої країни. Ми причетні до нашої волі, до нашої незалежності і до нашої свободи. Це були коментарі історика Олексія Штенлі та громадської активістки, учасниці групи «Запорозькі берегині» Лариси Середи стосовно того, як треба вшановувати пам'ять героїв Небесної Сотні. Говоримо сьогодні, власне, і пригадуємо Майдан, і про те, що це змінило, принаймні, у долях наших сьогоднішніх гостей. І з соціологом, головою громадської організації «Південноукраїнський гуманітарний альянс» Олександром Зубченком та Євгеном Олексенком, учасником самооборони Запорізького майдану та бойових дій на сході України. Є питання від Валерія. Він цікавиться, чому цінності, які декларувались на Майдані, зараз сприймаються, як ви кажете, нецікаво. Не ті цінності чи не ті люди їх реалізують, власне? На жаль, суспільство зробило вибір, як йому здавалося, аполітичний, якийсь посередині, як говорив один відомий політик. Але фактично це був відкат від тих досягнень, які були 6 років тому, від тих ідеалів, які проголошував Майдан. І на сьогодні влада намагається дійсно нівелювати ці цінності і ідеї, оскільки вони прямо вступають у протиріччя із певними її діями, спрямованими на реальне послаблення українських позицій. Цікаво, знаєте, запитання. Я вам можу сказати, що якщо нація у нас обрала головнокомандуючим клоуна, то я не розумію, чому їм тепер не весело. Євгене, ну це ваша думка. Так, давайте. Я за себе сам відповідаю. Друзі, ви можете долучатися до нашого ефіру, дивіться і коментуйте зараз. Програма трансляція на YouTube-каналі «Суспільне Запоріжжя». Можете там в чаті ставити свої запитання. Або ж за телефоном 233-2011, код Запоріжжя 061. У Фейсбуці так само можете ставити власні запитання під анонсом сьогоднішньої програми. Шановні гості, якої ви думки стосовно того, що чи достатньо вшанована пам'ять загиблих героїв у Запоріжжі? Починаючи декомунізацію на Запоріжжі, вшановуючи пам'ять наших героїв, ми виходили із того, що місто має набути український культурний контекст, який має жити в тому числі у назвах вулицях, у пам'ятниках, у меморіальних дошках нашим героям. Адже вулиці і сквери, які названі іменами наших металургів, спортсменів, керівників підприємств, це дуже добре, але вона позбавлена українського контексту, контексту боротьби за волю і незалежність. А там, де не ціниться український герой, де не звучить рідна мова, де поблизу синьо-жовтий прапор, то неодмінно приходить русський мір і війна. На сьогодні ми разом з громадськістю намагаємося максимально зберегти ці досягнення, не допустити повторного перейменування цих вулиць, які ініціюють проросійські сили, але головне – зберегти пам'ять про цих людей у нашого підростаючого покоління, якому і належить жити в країні, за яку боролися і вмирали ці люди. У нас є телефонний дзвінок, спробуємо послухати, що говорить слухач. Добрий день. Здравствуйте. Добрий день. Здравствуйте. Добрий день, ви в ефірі, будь ласка.
Да, я хотел высказаться, что мы живем в эпоху уже и зомбирования. И дерево узнается по плодам. Вот вам плоды этого дерева сотня, смерть, понимаете? Ну, славяне должны дружить. А то вот это геополитический проект, который пустили по всему миру, это только на вред людям. Вот это правда, вот это истина. Скажіть, будь ласка, ви безпосередньо... Не відповість нам більше нічого. Слухач, прокоментуйте. Славяне не дружить, поэтому у нас на Балканах з 92-го года несколько лет была война, потом 2008 была война хорватов с сербами, а теперь Украина с Россией. Так, славяне справді дружать, б'ються, мираться. Сказав слухач, що така різниця – це тому, що міжнародний вплив, дійсно, чи все залежить від того, як впливає міжнародна спільнота, чи все-таки від самих українців щось таке теж залежить? Ми маємо пам'ятати, що на Майдані тисячі українців, десятки тисяч воювали за свою свободу і незалежність. І, на жаль, в них стріляли також українці, що діяли за вказівкою режиму Януковича і за активною підтримкою і підбурювання Росії. Тобто тут ми не можемо говорити про якийсь конфлікт між слов'янами, між людьми. Ми можемо говорити про конфлікт, який спрямований на подавлення народного руху за свободу і незалежність. Тут нема жодного етнічного або міжетнічного конфлікту. Є боротьба за свободу. Я вважаю, що це війна з Росією, у нас боротьба за свободу. На Майдані ми просто відстоїли свої цінності. Перш за все, гідність нашу перед злочинною владою. Шановні гості, яке суспільне значення для Запорізької громади має справа щодо судового намагання політичних діячів минулого повернути вулиці Сергія Синенка до революційну назву – вулиця Кремлівська? Власне, це те, про що ми говорили перед дзвінком слухача. Ви, пане Олександре, зокрема, говорили, що зберігаєте, намагаєтеся, принаймні, зберегти цінності, вшанувати пам'ять у назвах вулиць, у нових пам'ятниках тощо. Чому так відбувається? Відбувається так, тому що нинішня влада демонструє підкреслену відстороненість від ідейно-ціннісної проблематики. І цей вакуум намагаються заповнити сепаратисти, проросійські сили. Якщо раніше ми пам'ятаємо, що жодні полки Побєди, георгіївські стрічки не могли пройти і кроку в Запоріжжі, то, на жаль, у останні роки вони безкарно проводять свої абсолютно антидержавні заходи у російському ідейно-смисловому контексті. Цьому також сприяють безвідповідальні олігархи та влада, які приклали зусилля до штучного закодування сигналу спутникових телеканалів, і як наслідок сьогодні понад 200 тисяч запоріжців не можуть бачити українське телебачення, а натомість дивляться російську пропаганду. Це все також суттєво зростання активності Росії у медійному та політичному просторі і призводить до таких ситуацій, як намагання Андрія Іванова і компанії реалізувати підсумки декомунізації у Запоріжжі. Я вважаю, у нас недостатньо вшанована пам'ять героїв. І не всі герої чомусь вибірково в нас вшановуються, хтось не вшановує, про когось взагалі забули. І, до речі, я вважаю, що міфотворчість у цьому порядку, як шанування героїв, взагалі не повинна бути присутньою повністю. Тобто тільки факти. Ми не повинні робити 28 панфілівців знову. Маємо телефонний дзвінок, будь ласка. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Ви знаєте, ви сьогодні збираєтеся в пам'ять героїв 18.30. І я случайно узнав, що сьогодні буде таке собрання. Ви маєте на увазі на Майдані Героїв перед обласною держадміністрацією в Запоріжжі? Ну от чому я от дуже случайно узнав. Тобто плоха інформація, плохо інформують населення. Дякуємо за ваш дзвіночок. Дякуємо за ваш дзвінок. Справді, можливо, питання, що людей не інформують, наш слухач цікавиться, і в цьому вся проблема, власне.
Ну, я не власник каналу, розумієте, або будь-якого, або СМІ, щоб інформувати. Все, що ми можемо, це соціальні мережі. Ці соціальні мережі призвели до формування, інформування і взагалі інформації про Майдан. Тому в наш час інтернет достатньо інформативний простір, стосується це молоді лише, ну, як правило, молоді. Щодо літніх людей, це взагалі людей, які не користуються інтернетом, ну, тут ми нічого зробити насправді не можемо, а влада не буде. Пане Олександре, ваша думка на... Влада проводила свій офіційний захід, а на жаль, не зовсім дуже чисельний. Проводив серед дня, коли багато учасників Майдану, людей, які стояли за свободу, знаходилися на роботі, не могли прийти. Я буду сьогодні вечором разом із запоріжцями, згадаємо наших героїв, покладемо квіти. Шановні гості, як повинно діяти громадянське суспільство Запоріжжя, аби ревізіоністські тенденції стосовно приниження ролі Героїв Небесної Сотні у історії України не отримали подальшого розвитку? Хто буде відповідати перше? Тут, перш за все, потрібна жорстка і консолідована реакція влади та громадськості. Ну, на владу, як вже сказав, я, на жаль, надії мало, тому повинні активніше бути представники третього сектору. Це повинні бути не лише лайки та перепости у Фейсбуці, це мають бути пікети, мітинги під стінами органів влади, судів, місцевих рад, якщо будуть спроби перейменувати вулиці, демонтувати пам'ятники, переписати на російську кальку нашу історію Революції Гідності. Потрібно показувати, що українці єдині і що ми прагнемо боротися за українське Запоріжжя. Я вважаю, що лише українець українцям повинен допомагати, захищати і створити нову державу. І ні на кого ми не повинні. А і не зважати, бо нас наші союзники зрадять по першій можливості. Правильно колись сказали в імперії, що лише армія і флот – головні союзники держави. А громадянському суспільству на нинішню владу просто неможливо навіть і зважати, бо влада не зважає на громадянське суспільство. Тому єдине – це об'єднуватися заради спільної мети і готуватися, бачачи, як розвивається ситуація. І так ми вже це проходили року з 10 до 14-го. Ну, мабуть, влада поїде до Ростову, а там давати концерти. Ігор цікавиться, то що, знову доведеться ставати до зброї, чи все-таки простіше буде це... якісь інформаційні матеріали, зокрема підручники чи книжки, розповсюджувати, приходити до шкіл ще активніше, ніж це було усі ці 5-6-7 років. Ну, ви розумієте, ми так це робимо, але ж ми не можемо встигати всюди. Шкіл у нас більше, ніж нас. А зброю ми свою і завжди наготові тепер тримаємо, тому що ми вважаємо, що кожен сам себе повинен захищати. Чи це я захищаю державу, і громадянське суспільство захистить цю державу, як в 14-му році. Так, можливо, доведеться застосовувати зброю, можливо, люди через пікети донесуть до влади свою думку. Але якщо влада зрадить країну, то народ залишує за собою право на повстання. Це нормально. Пане Олександре, ваша думка, чи потрібно все-таки братися до зброї, чи все-таки мирним путем, якось мирним шляхом потрібно говорити? І на сьогодні влада боїться організованого спротиву, боїться масових протестів і хоча в такий спосіб намагається слухати думку людей, коли вже, як кажуть, до печі і коли люди приходять на Банкову. Зараз спробуємо взяти слухача, я перепрошую. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Я оце перед цим було, ну, планували зібрання Соборності України. І я ото ходив, а також десь на вісні було назначено. І промикнуло таке повідомлення, ну хтось так з іншим сказав, що влада не згодна, ну так, в день. Там взагалі не згодна влада оце на цей день. Я о 4-й годині дивився, нікого не було ніде. Це на Майдані Маяковського було. Пане Володимире, сьогодні долучайтеся о 18:30 на Майдан Героїв. Пане Олександре, будь ласка, закінчіть свою думку. Дякуємо вам, пане Володимире, за дзвінок. Так, і дійсно влада сьогодні боїться організованого суспільного тиску, і я думаю, що поки ці інструменти є досить ефективними, вони намагаються реагувати не завжди щиро, інколи намагаються прикрутити факти, але на сьогодні це все ще працює. І де Боже, щоб у них вистачило відповідальності і здорового глузду не
Діти до того, про що казав Євген. Друзі, сьогодні говорили, пригадували, принаймні, 2014-2013 роки, власне, початок, як це було, Майдан Героїв. З вами були Юлія Коробець та Володимир Герасін, наші гості. Це соціолог, голова громадської організації Південноукраїнський гуманітарний альянс Олександр Зубченко та Євген Олексенко, учасник самооборони Запорізького майдану, учасник бойових дій на сході України. Побачимося і почуємося на Суспільному. Мир вам. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».